Всіх вітаємо ми! Незалежність! Незалежність від кого? Від чого? Незалежність від погляду злого? Незалежність від гострого слова? Незалежність від грошей чужих? Незалежність від сварок своїх? Незалежність, коли не мовчиш? Те, що думаєш, говориш? Саме те, нехай лунає слово, як в думках, та сама мова. З Днем Независимости, Україна! Бейсизлеки небелен, Україна! Пестиденна независимоста! Днем Асмаут, Украина! Индепендент Бюнюнен! Це Днем Незалежності України! Boldog Függetlenség Napja, Ukrajna! Imera Anexartisias! Ziua fericită a independenței din Ucraina. Glücklicher Unabhängigkeitstag Ukraine. Ziua fericită a independenței Ucraina. З Днем Неподлеглощі, Україно! Щасні Дні Незалежності, Україна! Felice giorno dell'indipendenza Ucraina. Bonne fête de l'indépendance de l'Ukraine. Happy Independence Day Ukraine.